Полтава готується до проведення престижного турніру з тайського боксу і кікбоксингу. Як і минулого року, відбудеться він на базі спорткомплексу обласного управління Міністерства внутрішніх справ у вересні цього року. Під час турніру планують розіграти 7 поясів чемпіонів світу. Підготовці титулованих полтавських спортсменів, зокрема, і до цього спортивного дійства присвятили прес-конференцію обласної федерації тайського боксу і кікбоксингу. На базі «Олімпійській надії» минулого тижня завершились міжнародні збори з тайського боксу та кікбоксингу, розповідає головний тренер Руслан Кривуша. Основною ціллю наших зборів було повищення функціональної виносливості і улучшення тактико-технічного майстерства. Тренували спортсмени по 7-8 годин на добу. Наступне почесне змагання, кажуть організатори, не за горами. Ми хочемо провести, вже ставши традиційним і престижним у нас в Україні, і я думаю, що в СНГ це турнір, у вересні місяці на базі УМВС, де будуть розігруватися там близько 7 чемпіонських поясів, зараз де узгодження. Основна мета і цього виступу, і загалом роботи обласної федерації тайського боксу та кікбоксингу, зазначалось на прес-конференції, це загітувати молодь до активного і здорового способу життя. Михайло Кривошей зазначив, якщо хоча б одну дитину вони заберуть, як то кажуть, із вулиці у спорт, це буде перший крок у боротьбі із дитячою злочинністю і алкоголізмом. На сьогоднішній день ви бачите лучших ребят, які у нас в клубі займаються. Ну, у нас багато дітей, підлітків, які стремляться бути схожими на цих ребят. Крім запланованого на вересень місяць турніру, де будуть змагатися кращі спортсмени за 7 поясів чемпіонів світу, підопічні Руслана Кривоші готуються і до інших спортивних торжеч міжнародного рівня. Зараз хлопці на цих зборах готуються на турнір WFI Fighter, який буде проходити в Москві. Роман Маїло 14 июля буде боксувати за титул чемпіона світу на Істрі під Москвою, весовий категорії 67 кілограмів. Потім хлопці візьмуть участь на чемпіонаті України серед юніорів по таланському боксу, де він буде відборочним на чемпіонат світу, який пройде в Санкт-Петербурзі.